Добрий ранок. Олександре, доброго ранку. За вашими даними, як пройшов референдум у Криму вчорашній? Ну, важко називати те, що вчора відбувалося у Криму референдумом, і це як воно призначалося, як воно проводилося. Разом з тим, ми дійсно вчора чули ті цифри, які озвучили кримські очільники щодо астрономічної явки, там 83% і там 90% проголосували за приєднання з Росією. Ну, я не буду зупинятись на тому, наскільки взагалі була легітимна призначення цього референдуму, це не визнав вже ніхто. Але якщо говорити, власне, про ту процедуру, на якій це здійснювалось, то ну, з повною відповідальністю можемо сказати, що ця явка була значно завищена, тому що ми бачили якісь, ну, ті списки виборців, які були на дільницях, вони були настільки неточними, там і мертві душі були, разом з тим були такі так звані додаткові списки, куди включали людей, навіть які там не мешкали на цих дільницях, політичних туристів, карусельщиків. Тому говорити про, власне, відповідність навіть цього незаконного референдуму, хоча б якимось правилам, які вони самі для себе написали, теж не доводиться. Тому, да. Чи от ті порушення, вони мали масову тенденцію все ж таки? Ми можемо говорити про там тисячні випадки, скажімо? Ну, розумієте, говорити про порушення під час процесу, який сам по собі є порушення, це так, знаєте, товкти воду в ступі. Сьогодні важко оцінити той ступінь фальсифікації явки, але безперечно це там десятки відсотків, про які можна говорити, але насправді, ну, сьогодні розмову треба зосереджувати на тому, скільки прийшло, скільки не прийшло, тому що це мало що міняє. Сьогодні треба говорити про те, що сам по собі референдум був призначений, організований незаконно, і тому його результати не мають жодного значення. Ну, а, вибач, Янечка, з юридичної точки зору, за яких умов цей референдум можна вважати таким, який не відбувся? Все ж таки, озвучте їх. Ну, з юридичної точки зору, Верховна Рада Криму не мала права ініціювати такий референдум. Закону про референдум немає. А те положення, яке написали про референдум кримська влада, ну, оцінювати його з юридичної точки зору, я взагалі не бачу причин, тому що від права там нічого немає. Тому як ми можемо оцінювати з юридичної точки зору в якусь політичну акцію? Зрозуміло. Олександра, чи правда, що на вулицях теж право голосу віддавали мешканці Криму? І чому взагалі, ну, хто їх пустив на вулицю з ящиками і зі списками мешканців півострову? Ну, я особисто не бачив, що хтось на вулиці, я чув таку інформацію. Але знову ж таки, ну, чого ми шукаємо якісь такі речі? Все, що відбувалося вчора в Криму, було поза законом. На вулицях, в приміщеннях. Бахчисараїв татари дільниць не відкрили. Зато цих виборців приписали до інших дільниць. Ну, мені дуже важко це коментувати з точки зору хоч якогось права. Тому що хто що хотів, те й робив. Зрозуміла ситуація. Ви зараз перебуваєте де? В Криму безпосередньо? Так. Яка ситуація? Тут нам кажуть, що тут фейерверки, вже відбуваються масові гуляння якісь. Ну, вчора в центрі Сімферополя відбулася грандіозна попойка під російськими прапорами. Да, були довгі фейерверки, була ейфорія, ну, але з досвіду ми знаємо, що ейфорія швидко проходить, коли приходять сурові реалії і будні. От, я думаю, що похмілля буде тяжким. Як гадаєте, яка доля чекає далі півострів Крим? Окрім похмілля, звичайно. Це питання не до мене, це питання, власне, до Володимира Володимировича Путіна і його тут і цих шестерок в Криму. От, яка доля, але не думаю, що чекає щось хороше.
Пане Олександре, мене от цікавить, ви як людина, яка спостерігала за цим процесом, яку можете дати характеристику тим, хто з радістю говорив про те, що можна померти вже на території Криму? І розкажіть, будь ласка, про тих колег, які слідкували і керували процесом вибору. Невже це здорові люди? Невже це люди, які можуть спостерігати за цим процесом і давати адекватну оцінку того, що відбувається на півострові? Ну, Лю, якщо говорити про міжнародних спостерігачів, які тут були, тут був досить серйозний десант там російських політиків, депутатів Російської Думи, ЦВК Росії. Але були так теж деякі європейські в лапках спостерігачі, громадяни країн Євросоюзу. В принципі, я як людина, яка майже 20 років займається спостереженням за виборами лише в Україні, з цими стикався в лапках спостерігачами, це дійсно особи або організації, які спостерігали в невизнаних республіках за виборами в Абхазії, в Придністров'ї, коли весь світ відмовлявся туди посилати спостерігачів. Ці особи в себе на батьківщині теж є представниками таких маргінальних, там радикальних партій. І не є серйозними політиками, які користуються довірою. А от, власне, проведення таких от референдумів, це для них якби добрий зоряний час і підзаробити трошки, і покататися, туристами побути, тому що всі організації від ОБСЄ, Ради Європи, інші, які ведуть спостереження згідно загальноприйнятих стандартів, відмовились від спостереження. А ці політичні туристи, які тут сьогодні себе називали міжнародними спостерігачами, вони порушень жодних і не побачили. Ви спостерігали там офіційно? Всі знали, що ви голова комітету виборців, так? Ви не ховалися? Я, по-перше, і Комітет виборців України, зважаючи на нелегітимність референдуму, ще напередодні відмовився офіційно спостерігати, надсилати своїх спостерігачів на дільниці. Але як громадянин, як журналіст, я просто інформував, перебував тут і перебував на території Криму, відвідував дільниці, на які... Не на всі навіть мене пускали за наявності журналістського посвідчення, тому що вимагали якоїсь додаткової реєстрації, акредитації, що вже є порушенням. І тут, власне, більше ми працювали і наші активісти, як громадські активісти, не з метою спостереження за референдумом, а з метою, власне, інформування широких верств суспільства про те, що відбувається в Криму. Підзаробити вам пропонували? Не пропонували, очевидно розуміючи, що безперспективність таких пропозицій. Дякуємо, друзі. Це був Олександр Черненко, голова комітету виборців. Пане Олександре, дякую вам ще раз. Тримайтеся там і виходьте з нами на зв'язок. Будемо цікавитися новинами з Криму.